Дивовижні винаходи. Перевіряють продукти харчування на придатність, лікують від серйозних хвороб та вимірюють рівень радіації в організмі людини. Всі ці інновації були розроблені українськими вченими з Інституту геохімії навколишнього середовища НАН України. Винаходи стали відомими на увесь світ. Чи впроваджуються вони в Україні? Дивіться у сюжеті. Такий прилад здатен виміряти рівень радіації в продуктах за лічені секунди. Розробили його українські науковці. От демонструю ріс, який нам доставили були із Японії. Вставляємо в систему. Перестала працювати. Закриваємо. І починаємо зміряти. Горить жовтим, отже рис недостатньо чистий. Щоб дізнатись, скільки саме там шкідливих залишків, треба зачекати ще хвилини три. А зараз перевіримо звичайну чашку китайського виробництва, що купили на нашому ринку. Загорілось червоним, відповідно, вона небезпечна і пити з неї не можна. Цей винахід неабияк зацікавив іноземців. На сьогодні 20 таких приладів вже працюють в Японії. В Україні ж поки що немає жодного. А це крісло вимірює кількість радіації в організмі людини. Радіоактивність употребляється їдою з воздухом, чоловік, з водою, і вона десь там відкладається в кості, в мишцях і содержится. Вот. Чтобы узнать количественные характеристики этой радиоактивности, мы создали такую систему в виде кресла. Для виміру радіації достатньо просто сісти на крісло. Шкоди від такого обстеження немає, завіряють вчені. Про кількість радіації в тілі дізнаються спеціальні датчики, що встановлені під обивкою. Цей винахід також поїхав за кордон. Його придбали японці після перевірки населення після аварії на АЕС Фукусима-1. Науковці інституту також спроектували медичний прилад. За допомогою системи Геліос можна лікувати понад 70 захворювань, стверджують працівники. Цей прилад відновлює організм після операції, реабілітує та прискорює загоєння ран. Дані системи стоять у США, тобто в країнах Ближнього Востока. І на даний момент, те, що з останнього, це дана система, ну не одна, а кілька систем стоїть в Турції. Це як гостиниці, так і спа-центри. В Україні такі прилади також є. Нещодавно один з них встановили в медичному центрі для лікування воїнів АТО.